Гуляли. Що гуляли? Бося, ти лежачи їсиш, ти що? Сімейна туса. Головне, щоб не почули, бо бубликів у мене нема. Для продажу їх корму. Так, да. Я колись був в Новій Зеландії, продають корм для тунца. Ти... Що маленький? Ні-ні, Юр. А, ну можеш так, давай, так як ти хочеш. Бари. Капібара. Іди сюди. Давай. У них був шок. Що це вже летить? Що це було? Риба, жаби. Іди нічого. Сюди. Це нічого, пестонутий з тебе. Чи не бачиш, а ну ти не бачиш тебе? Ні. Тому що це жаба так іде. Жаба? Може жаба. А ні, це риба. Риба? Може риба. Та я там. На. Наступна. На. А де улітки? Хто довго боїться, той нічого не тримує. Давай. Де улітки? А великі на купинках там і біля майстерні. Вони вже на літні хатки попереходили. Що маленькі? Ой, лапкою. Вона запук взяла. Зручок лапкою. Да. Битва. За яблуко і за бублик. Ідіть сюди, дурбесики. Дурбесики? Тату! Та я. Ось ще два брата акробата. Дивись, як типу напливала. Іди сюди. Іди. Вилазь давай. Зараз Ірина, ми будемо тебе забирати все, що бачать. Що? В чому тебе морда? Заклеєна в смолі? Хекалка.